Привіт! З вами знову Макс. І сьогодні я хочу розповісти вам про один цікавий експеримент, який я провів недавно. Оксана їздила в Київ на семінар з йоги на 5 днів. До речі, про це буде окреме відео від неї. Чекайте, буде цікаво. І за цей час я мав можливість спробувати якийсь неординарний режим харчування. Я харчувався один раз в день протягом 5 днів. От зараз я вам розкажу, що з того вийшло. Недавно ми з Оксаною записали відео про те, як циклічно голодуємо і які додатки для цього використовуємо. До речі, це відео. І так от, зазвичай ми голодуємо по 16 годин і протягом 8 годин їмо. Але існують інші режими циклічного голодування. Особливо варто виділити 23 години голоду і 1 годину на їжу. Ось. Зараз починають з'являтися, до речі, наукові докази того, що є особливо сильний позитивний вплив на довголіття і загальне самопочуття голоду, який наближається до 23 години, тобто майже доба голоду. Ось. Тому я вирішив на своїй шкурі першим ділом спробувати, як воно дотримуватись такого режиму регулярно. Звичайно, що якихось особливих результатів на довголіття я за 5 днів не отримую. Але психологічний і фізіологічний ефект якийсь можна оцінити. От. Ну і при тому, живучи в соціумі і працюючи, а не десь там в горах просто. Один раз їсти, все решту дня спати. Ну, оскільки це лише, можу наперед сказати, короткотерміновий експеримент. Я хоч і їв здорову їжу, але не слідкував особливо за її поживною цінністю. Але існуючі наукові дослідження приписують доповнювати свій раціон всякими амінокислотами, вітамінами, мікроелементами, щоб такий режим був безпечний довготерміново. Оскільки є один прийом їжі, і за нього треба дістати всі свої денні поживні речовини, що вже стає не настільки легко, як коли їсте протягом дня декілька разів. От. Ще одне скажу, що їв я в кінці дня, десь приблизно в годині 7-8 вечора. От. Тепер про результати. Почнемо з мінусів. Першим ділом погано вписується в соціальне життя. Їжа є не тільки біологічним ритуалом, а й соціальним. Оскільки ви їсте один раз і ввечері, то хіба ви з кимось повечеряєте? І весь день можливих походів на каву з печивком, обідів в офісі або подібних речей просто випадає. Ну, це насправді можна сприймати як мінус і як плюс, але запишемо це як мінус. Головний мінус, який я, в принципі, вже згадував, що важко слідкувати за поживною цінністю і вмістом мікроелементів. Тут же треба конкретно спланувати, щоб за цей один прийом їжі ви отримали все. Інакше може бути погано. Людині потрібні конкретні мікроелементи і потрібні кожного дня. От. І ще момент, який теж пов'язаний з оцим, це те, що важко підбирати їжу, навіть якщо ви вже зайнялись тим, щоб планувати, важко підібрати їжу, яка буде травитись добре разом. Тому що якщо просто всього в себе накидати, ніби добре, я беру багато фруктів, багато овочів, багато всього і буде класно. Ну, ніби як на теорії, в теорії ніби буде класно, але якщо ти все залишиш далі, ще залию молочкою зверху. І як добре, якщо під ранок це все стравиться. Випадки, які ж є, напевно, до обіду наступного дня, що відчував, що в мене щось травиться. Ось. В принципі, я дивився відео, в яких люди дотримуються довготерміново такого режиму, і вони дійшли до того, що вони просто практично кожного дня їдять одне і те саме. Тому що, дійсно, знайти собі оцю послідовність їжі, яка і поживну цінність має правильну, і травиться разом. Це є челендж. І коли вже знайшов, то якось не хочеться робити це ще раз. Їх можна зрозуміти. Але це якось трошки нуднувато. І ще теж на рахунок травлення, такий метод реально спонукає набивати живіт. Тому що десь підсвідомо ти розумієш, що наступний день ти їсти не будеш цілий день. Це означає, що треба наїстись. І ти наїдаєшся вже більше, ніж хочеться. І, як на мене, це не є здорово. Ось це були мінуси. Тепер плюси. Головним плюсом, як мінімум, я не помер. 5 днів, один раз в день їжі, все було ок. Я вижив, я навіть, скажу відверто, не так, щоб дуже сильно схуд.
Що було? Але чуть-чуть на ісход. Вогу не набрав. Сказав мене. От. Ще плюс, що після того, як звикнеш до такого режиму, перестаєш думати про їжу під час дня. І це продуктивність збільшує значно. Ви здивуєтеся, скільки часу, я здивувався, йде на те, щоб подумати, де поїсти, чому поїсти. І після того, як поїли, чого так багато з'їв, чи чого так мало з'їв, або просто поговорити про те, як було смачно під час їжі, того всього немає. Ну і рівень енергії за рахунок того теж значно рівномірніший протягом дня. Навіть якщо ви ідеально вдало підберете здорову, класну їжу, яка вас особисто класно травиться, все рівно після їжі буде невеликий період млявості, який просто потрібен вашому тілу, щоб її перетравити. Ось. А якщо ж не жретеся дуже сильно, то деколи хочеться просто лягти і не рухатися, знаю по собі. А тут таке може трапитись тільки в кінці дня. Ви поїли, а після того ви і так не працюєте, так що вже нічого не впливає. От таке. Рівень енергії значно рівніший під час дня. І з таких більше емоційно-позитивних моментів, те, що є один прийом їжі, означає значно більший бюджет калорій. Тобто ви практично будь-що можете їсти під час нього. От. Ну і ще головним плюсом, я думаю, варто згадати те, що відсутні докори сумління. Ти знаєш, ти їш один раз, ти знаєш, ти можеш їсти практично будь-що. Ти знаєш, що наїстися добре під час цього прийому їжі нормально. В принципі, тому це відбиває просто велику кількість мислемішалки на цю тему. Ну, як висновки. Як бачите, є значна кількість плюсів. Але для мене найбільш критичним мінусом є необхідність впихати всю денну норму поживної цінності в один прийом їжі. Я особисто надаю перевагу природній, не особливо виробленій їжі. І харчуватися просто жменями таблеток мене не дуже мені імпонує. І якось, як коли мені можливість цього уникнути, я би хотів цього уникнути хоча б на даному етапі свого життя. Хоча для себе я записав цей метод в свій арсенал як супер-класний, високоефективний метод на час, коли мені потрібно, не відволікаючись ні на що, досягнути якоїсь конкретної цілі. І короткотерміново націлено на результат. Я в день добре попрацював, ввечері винагорода смачною, класною стравою і відпочивати. Наступний день знову. День працюємо, ввечері винагорода і відпочивати. Такий собі буткемп. Ви попрацювали, класно поїли, гарно відпочили. Досягнули цілі, все, переходимо в нормальний режим. Тоді, в принципі, можна і на цей період не особливо так і звертати на цю поживну цінність вашої їжі. Тому що довготерміновий варіант цього режиму – це вже зовсім інакша розмова. Ось. От таке от. З вами був Макс. Якщо вам сподобалось це відео, лайкаємо. Якщо вам подобається такі відео взагалі в принципі, то підписуйтесь на наш канал. Побачимось. Наступного разу. Дякую, що дивилися. Па-па.